Слава Богу. Йде точка, крів, бок, кук. Укричіть точка. Там я буду докричити, а мало Я вам отрежал купу туда. Дайте просто еще и фиг из купы сатву. Брат, то выйди на Фейсбук, брат, то. Ала, я мам друж, сине. Я не йдем прав. Ен сти, брат. Вона пнові я почит. Гле, брат, це так я пушим снімати ви вам з тієї сторони. Посніма на кому сіде, може. Сделай, снима на кому пуху. А увидя в долге, бо... Чи ти мав? Кажи, мав, що ти пролазив. Я просто укричав, точка. Але йде десно ліво, десно ліво, десно ліво. Чо? Мовай масом конус. Я бігу, мов фигурик. Ай, саме за ТВ. ТВ Samsung, рит наш. Там, але ТВ. Ова кожен їм демо буде. Було мене прикладані відео на YouTube. Я сіпу, А до кима ёж бог не сним. Yes,
Мартер де похуй, как говорят, Тур де похуй. Ты так и кажу, вылезь лялка. Лялка. Где наш дело? Где,